результатами підсумовуємо інформаційний ранок п'ятниці. Моє ім'я Ольга Сас. Вітаю. 13 ворожих обстрілів зафіксовано на сході країни минулої доби. Окупанти зосередили вогонь на півночі зони операції об'єднаних сил. Били з мінометів, гранатометів та бронетехніки. Доба минула без втрат, і сьогодні на лінії розмежування одна ворожа провокація. Найманці обстрілювали Новолуганське з гранатометів. Докладніше про ситуацію на фронті Руслан Смещук. Ось так, затопленими окопами, на Донбасі йдуть рясні дощі, нас ведуть до передових позицій бойовиків під Мар'їнкою. За тими хатами вже укріплення супротивника. Важке озброєння тут зараз не використовують, воно дуже гучне і залишає сліди, тож бойовики вдаються до іншої тактики. Обстановка стабільно напряжена, постійно працюють снайпери, безпілотні літальні апарати літають, противники ведуть розвідувальні дії. Періодичні простріли. От недавно у нас було 200-300. По тактиці їхньої роботи йде якби приманка, ведеться вогонь із позиції противника, чи автомат, чи РПГ, чи кулемет. І щоб наші люди дали їм відповідь, і щоб у них була можливість, щоб їхній снайпер міг, скажімо так, нашим особовим складом донести вогневе ураження. На околицях Мар'їнки справжній смертельний лабіринт із побитих хат, окопів і бліндажів. У деяких місцях поводитися треба дуже обережно. На цих позиціях військові кажуть розмовляти дуже тихо, ні в якому разі не кричати, бо бойовики знаходяться дуже близько, можуть почути, і це може в свою чергу визвати обстріл. Проте навіть тут періодично можна зустріти мирних жителів. Це спотворена багаторічною війною реальність фронтової Мар'їнки. От приїхала там, розочки зірвала, винограду нарвала свого. Будинок вони розбиті, сад ще ж є, і ми там ухажуємо, кожен їздимо. Ви ж розумієте, що кожного разу, коли ви туди їдете, ви ризикуєте, що вас можуть поранити або... Ви розумієте, вже навіть жити не хочеться без своєї хати. Ми приблудні усі, як це? Чим ми ризикуємо? Чим? Нервами. З Донеччини Руслан Смещук, Богдан Савруцький та Олег Зубов, телеканал «Інтер». Пожежа сталася у Луцькому військовому госпіталі. Як повідомляє ДСНС, зайнялося близько 2:00. Очевидці кажуть, дах спалахнув за лічені хвилини. Вогонь через дерев'яні перекриття швидко поширився всією верхньою частиною будівлі. Пацієнтів медзакладу евакуювали в міську клінічну лікарню. Ніхто не постраждав. За 2 години пожежу вдалося ліквідувати. Обставини інциденту з'ясовують. В Україні сьогодні вшановують пам'ять загиблих журналістів. 2007-го цей день започаткувала Національна спілка журналістів на згадку про вбивство Георгія Гонгадзе. Напередодні на Соборній площі Черкас зібралися колеги убитих місцевих журналістів Василя Сергієнка та Вадима Комарова. Своєю акцією вони намагалися привернути увагу тамтешньої влади, адже вбивцю Вадима Комарова поліція так і не встановила. А обвинувачених у викраденні та вбивстві Василя Сергієнка суд нещодавно випустив під домашній арешт. Утім, ніхто з чиновників на акцію так і не прийшов. Закатували, в лісі закопали, і тепер вони гуляють на свободі, посміхаються, їм добре. А Сергієнко? Йому як? А нам, які це все спостерігають, нам як? З цим треба миритись чи ні? Ми вимагаємо публічного звіту, регулярного, по розслідуванню цих справ, про які ми щойно говорили. Кожному депутату по касовому апарату. З такими гаслами черкаські підприємці вийшли на акцію протесту під стіни обласної адміністрації. Вони вимагали від чиновників не допустити впровадження касових апаратів для малого бізнесу. Чому, розкаже Станіслав Кухарчук. Пікет черкаських підприємців став реакцією на 2 законопроекти, які Верховна Рада ухвалила у першому читанні 10 вересня. Якщо вони набудуть чинності, бізнесменам 2, 3 та 4 груп оподаткування вже з 2021 року доведеться встановлювати касові апарати, а за невидачу покупцям фіскального чеку платити чималі штрафи. Але представники малого бізнесу вже називають ці нововведення вбивчими. Люди вже крик душі, вони приїхали. Це йде по всій країні.
Ці законопроекти стосуватимуться торгівлі, інтернет-магазинів та сфери надання послуг із обігом коштів понад 1 мільйон гривень на рік і з найманими працівниками. На думку депутатів, це дасть змогу вивести малий бізнес з тіні, але сам малий бізнес проти такого контролю. На думку Лідії, голови профспілки підприємців Запоріжжя, це спричинить здорожчання товарів. Касовий апарат, він несе дуже великі розходи. Це сам касовий апарат. Це треба і підприємцю, і наемного работника, я имею в виду, повести на семинар, который они обучат. Плюс еще сервисное обслуживание. Крім того, підприємці впевнені, законопроекти недоопрацьовані, адже більшість торгівельних точок, де мають встановлюватися касові апарати, розміщені на ринках просто неба або у маленьких та незручних приміщеннях. Це 100 грам, так? Да? 8 гривень, так? Да? Людмилу ці закони торкнуться безпосередньо. Вона вже 2 роки, як відкрила ФОП другої групи, але на акцію не пішла. Роботи багато. У маленькому магазинчику жінка торгує продуктами здорового харчування. Каже, приховувати їй нічого. Обіг магазину близько 50-60 тисяч гривень на місяць. З них підприємець платить 1700 гривень єдиного податку. Якщо вже всі будуть ставити, наче потім, то будемо ставити. Ну, поки ще. Ну, в мене тут немає нічого приховувати, в мене такі обороти, там, я все правильно віддаю, звіти, все, кожен рік, в кінці року звітність у мене. Акція підприємців під Черкаську обладміністрацію стала попереджувальною, аби влада звернула на них увагу. Найближчими днями невдоволені представники малого бізнесу анонсують подібні акції вже по всіх містах України. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаси. Спадковий скандал у столиці. Чоловік після смерті батька не зміг отримати майно, який той заповів синові. Виявилося, що перед смертю батько начебто скасував власний заповіт. Родина потерпілого стверджує, усе це шахрайська схема для ошукування пенсіонерів. Докладніше далі. Це дача. Постройки 1970-х років. Вона принадлежала моєму діду, отцу. Олександр виріс на цій землі. Ще за життя нині покійного батька отримав заповіт на дачу, тож після поховання приїхав сюди без вагань. Ну, побілив дерев'я, покопався в огороді, покопав, поділав тут таку хазяйську роботу. Тут дзвонок, мене визиває слідователь. Говорить, ви захватили імущество свого отця. Думав, спочатку це розыгрыш. Згодом з'ясувалося, батько кілька разів переписував заповіт то на Олександра, то на свою дружину, то знову на Олександра. А перед смертю поїхав до нотаріуса і скасував усі заповіти на сина. Олександрові ж про це ніхто не сказав. Родина стверджує, усе це аж надто схоже на шахрайську схему. І майном законних спадкоємців намагаються заволодіти сторонні люди. Він все время був рядом з отцом. И я, собственно, тоже старалась помогать, чем могла. Я уверена, что мы попали под схему. Рассчитывают получить все имущество стариков, устранив при этом законных наследников. Покійний батько та його дружина – люди з інвалідністю, тож кілька років тому їм призначили соцпрацівника. Олександр стверджує, саме це і стало переломним моментом. Отношения в семье начали портиться с момента появления в доме социального работника Лаптевой Ольги. Она уволилась с социальной службы и начала манипулировать стариками. Наразі пані Ольга досі опікується вдовою Вікторією Панфіловою. Нам вдалося додзвонитися до колишньої соцпрацівниці, утім спілкуватися вона відмовилася. А я туди ніякого отношення не маю, пусть вони не звіздять. Зустрітися ми можемо з вами? Да не могу я. Справу вже кілька років поспіль розглядає суд. Жодних доказів того, що особа перебувала в якомусь стані, який би став під сумнів її значення, його, що він не розумів значення своєї дії або керувати ними немає на даний час. Він вчинив правочин на користь своєї офіційної дружини. Із вдовою Вікторією Панфіловою ми змогли поспілкуватися лише телефоном. І вона, і її друзі стверджують, батько Олександра скасував заповіт за серйозних причин. Никакой помощи не было вообще речи. Что им надо просто меня ущучить и все. Довести, если не 3 года продолжают эти игры. Він звертається до того Сашка, щоб він допоміг. Він сказав, ось ти покладеш заповіт на дачу на моє ім'я, я тобі буду допомагати.
Утім, справжність та правомірність заяви на скасування заповіту під великим сумнівом, так стверджує адвокат Олександра. За його словами, суд відмовляється викликати на допит ключового свідка – нотаріуса. Нотаріус є невід'ємною частиною схеми, коли шукають людей похилого віку, і ця квартира за змогою нотаріуса вже десь потихеньку кудись уходять. Боїться дати показання, які можуть стати підставою для позбавлення або свідоцтва нотаріуса, або там до притягнення до кримінальної відповідальності. Коментувати ситуацію журналістам нотаріус теж відмовилася. А родина Олександра збирається і надалі боротися за свої права у суді. Катерина Сривкова, Сергій М'ясоєдов, Вадим Свиридонов. Новини телеканал Інтер. Порятунок для мами. У Черкасах багатодітна родина Лесі Білан бореться за її одужання. Два роки тому у 36-річної жінки виявили злоякісну пухлину в молочній залозі. Після операції і блоку хімії здавалося, що хвороба відступила. Та цього літа пухлина дала метастази в легені, і Леся знову була вимушена почати лікування. Утім, грошей на нього вже немає. Давай напишемо за Рінка. Ні, в інший бік, дивись отак. Правильно, Леночка? Давай. Ага, далі. Давай. Від своєї матусі Лесині діти не відходять ні на крок. Молодший – 3, старший – 12. Через щільний графік лікування жінка зараз не часто буває вдома, тому кожна хвилина в родинному колі – справжнє щастя. Ось уже два роки Леся бореться з онкозахворюванням. У неї злоякісна пухлина молочної залози. Після операції та курсу хімії багатодітна мама сподівалася, що одужає. Та після цьогорічного обстеження з'явилася підозра на рецидив недуги. Він сказав, що це підозра погана, робіть КТ, зробили. Ну і підтвердилося, що це метастази в легенях. Це було шоком дуже сильним. Нині Леся знову проходить курс лікування, але вже в столиці. Після чергового курсу хімії у жінки почало випадати волосся. Щоб морально підтримати маму, малеча зробила собі короткі зачіски. Класно, тому що це така підтримка. Я не знаю, як це пояснити. Вона відчувається такими якимись хвилями від сім'ї. Мало не кожен місяць Леся змушена їздити на процедури до столичної клініки. Щоб як життя не страждало, пацієнтка згідно свого статусу і згідно свого діагнозу має проходити хіміотаргетну терапію. Вона у нас отримала 2 цикла. В принципі, стан її стабілізувався, покращився. Домашнє господарство, виховання дітей та забезпечення родини тепер повністю на плечах Лесиного чоловіка. Виходить, працюю на двох роботах і цього дуже не вистачає. То велика сім'я і занадто багато втрат таких постійних. Це така вимушений крок, вимушена доля, ну це потрібно зробити. За останні півроку родина витратила на лікування Лесі понад 300 тисяч гривень. Це були всі їхні заощадження. На подальший курс грошей вже немає. Тому діти та Юрій просять всіх небайдужих допомогти врятувати їхню маму та дружину. Анна Філь, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Допомогти Лесі у боротьбі з важкою хворобою можете і ви. Усі реквізити ви зараз бачите на своїх екранах. Також їх можна знайти на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». США можуть відправити на Близький Схід нові сили військових. Про це повідомляють американські ЗМІ. Це пов'язано з погрозами Ірану та атакою безпілотників на об'єкти саудівської нафтової компанії. Припускають, що на схід спорядять ескадрилю винищувачів та військове обладнання, здатне перехоплювати балістичні ракети. Працівники державної енергетичної компанії страйкували у Франції. Через це виробництво електрики в країні впало на 10%. На роботу не вийшли 20 тисяч людей. Це третина всіх працівників атомних, гідро- і теплових електростанцій. Вимагали, щоб уряд відмовився від наміру розділити компанію на кілька дочірніх підприємств. Звичайні французи наслідків страйку не відчули, адже нестачу енергії компенсували закордонною. Найбільший пивний фестиваль світу «Октоберфест» уже завтра розпочнеться у Мюнхені. На гостей чекають тисячі літрів особливого баварського напою. А ще німецькі смаколики, костюмовані паради і розваги. Щороку на свято приїздять мільйони туристів. Як готуються їх зустрічати, дивімося далі. –
Мюнхен налаштувався на святковий настрій. У середмісті з'явилися атракціони і сувенірні крамниці. А вже в суботу музика тут лунатиме під передзвін пивних келихів і аромати баварської кухні. Дітер Райтер – мер Мюнхена, господар на цьому святі. На нього чекає почесна місія – відкоркувати першу діжку, щоб дати старт гулянням. І стежити, аби задоволеними залишилися і гості, і містяни. Каже, за останній час фестиваль змінився. Усе тому, що щасливі за рекордами не женуться. На Октоберфесті вже давно не встановлювали ніяких рекордів. Чесно кажучи, вони нам і не треба. Навіщо випивати найбільше пива, продавати найбільше курячих ніжок чи зустрічати більше гостей, ніж будь-коли? Думаю, мюнхенці останніми роками відчули, що фестиваль став більш затишним і привітним. Зате вартість солодового напою щоразу сягає нових максимальних позначок. Порівняно з минулим роком літр хмільного здорожчав на 3% і зараз коштуватиме в середньому 11 євро. Утім, спробувати таке пиво можна лише на Октоберфесті. Його варять за особливим рецептом. Для гостей з-за кордону це недорого. У Скандинавії, США чи Австралії літр пива коштує значно дорожче. Звичайно, мені б хотілося, аби ціни не зростали хоча б кілька років підряд. Але броварі, на жаль, так не думають. Аби свято ніщо не зіпсувало, поліція традиційно працюватиме у посиленому режимі. Адже німці добре пам'ятають низку терактів, яка кілька років тому сколихнула Європу. Німеччина, на жаль, звикла жити з постійним острахом, надто коли відбуваються масові заходи, як от Октоберфест. Але ці побоювання вже давно не виправдовуються. Німецькі правоохоронці дуже професійні. Тож тут, у Мюнхені, ми не розслабляємося, але й не хвилюємося. Триватиме цьогорічний Октоберфест до 6 жовтня. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Якутського шамана, який йшов до Москви виганяти дух Путіна, затримали російські силовики. Про це повідомляє Радіо Свобода. Олександра Габишева помістили в СІЗО в Улан-Удэ і планують доправити назад на батьківщину. Шамана підозрюють у злочині на території Якутії. Про яке саме правопорушення йдеться, не повідомляють. Олександр Габишев у березні розпочав свою подорож із далекосхідного Якутська до Москви. Він мав намір вигнати Путіна з Кремля у 2021 році. Президента Росії називав породженням темних сил, впоратися з яким під силу лише шаману. Кінні перегони і полювання із соколами. У Киргизстані провели всесвітні ігри кочівників. Це щорічні змагання, що мають на меті зберегти культуру степових народів. Одна із центральних подій – гра кокбору. Вона схожа на кінне поло, лише замість м'яча – туша мертвого козла. Також глядачам пропонують культурну програму, етнічну музику і традиційну кухню. Ось такі маємо сьогодні новини. Наступний випуск з Олександром Васильченком буде о 12:00. А я дякую вам за цей ранок. Нехай ваші вихідні будуть наповнені яскравими подіями. І бережіть себе.